Адміністрація підписала меморандум із Міжнародною фундацією «Антиснід США» в Україні. Це означає, що у столиці стане більше пунктів безкоштовного експрес-тестування на ВІЛ. Окрім національних пунктів, з'являться додаткові мобільні пункти. І я вже бачу в Анатолія у гостях є... Так. Ми бачимо, в Анатолія у гостях вже є люди, які поговорять про цю ситуацію. Так, ми готові зараз говорити. Дійсно, про Київ входить у список 27 країн, 27 міст, навіть з найбільшим рівнем епідемії ВІЛ та СНІД. І це надзвичайно складна ситуація. Ми про це постійно говоримо. Зараз про це також ми про дуже цікаву ініціативу. Отже, в нашій студії Террі Форд, директор з політики та адвокації AHF, а також Денис Годлевський, директор з маркетингу AHF Європа. Доброго ранку, good morning. Так, скажіть, будь ласка, наскільки ось ситуація із ВІЛ-СНІДом дійсно у Києві зараз гостра, взагалі в Україні? What is the situation with HIV in Ukraine, Kiev? Good morning. Good morning. Well, we know that there's about 250,000 people that are living with HIV in Ukraine. That is projected from UNAIDS. Мы знаем, что в Украине, по оценкам Объединенной программы ООН по ВИЧ-СПИДу, с ВИЧ живет более 250 тысяч человек. And we know that less than half of those people are on treatment. So the situation is we need to get people tested and know their status and get them on treatment. И мы знаем, что меньше половины из этих людей получают лечение, антиретровирусную терапию, которая позволяет контролировать ВИЧ-инфекцию, поэтому нам нужно, чтобы люди тестировались, узнавали свой статус и получали лечение. Наскільки я розумію, якщо людина знає, що вона ВІЧ-позитивна, приймає ліки, то відповідно людина може жити абсолютно нормальним життям, і нічим воно не буде відрізнятися від життя звичайної людини, в якої немає ВІЧ. As far as I understand, if people get treatment, knowing that they're positive, they can live the normal life without any differences from the other people. Absolutely. Treatment equals life, and it has taken people back from being very sick to being very well in less than 4 months. So it's very important to get on treatment early, and you can prevent the infections that could make you sick and have AIDS. Абсолютно верно. Лечение равно жизнь, и, собственно, прием антиретровирусной терапии позволяет людям вернуться из состояния, когда они уже очень больны, обратно к абсолютно здоровому практически состоянию, ну, с точки зрения проявлений, за менее чем 4 месяца. Поэтому очень важно как можно раньше выявлять людей, живущих с ВИЧ, помогать им начинать лечение. Головні міфи про людей ВІЧ-позитивних. Це, відповідно, наскільки я розумію, що можна заразитися ВІЧем, це небезпечно, поруч стоїш, торкатись не можна і так далі. Так розумію, що ці стереотипи досі існують в нашій країні. The main myths about HIV are still in our country that you can get HIV from. Так, ми зараз перекладаємо для наших гостей. Так. Yeah, it's important to overcome misinformation about HIV and AIDS. You can't get it from kissing or toilet seats or sharing water or sharing toothbrush. You can't. It's a virus. You can't get it like that. You get it through bodily fluids, through sexual contact, through IV drug use, and sharing of fluids. So there's too many myths about HIV that need to be dispelled. Да, нужно преодолевать мифы, связанные с ВИЧ-инфекцией. Он не передается в бытовых контактах, через сидение туалетов, при рукопожатии, через поцелуи и так далее. Да, он передается при контакте кровяном, связанном с кровью, или это при сексуальных контактах, но нужно преодолевать и действительно развеивать все эти мифы, которые связаны с ВИЧ-инфекцией. А розкажіть, будь ласка, про співпрацю AHF та Київської міської державної адміністрації. Що це за проект і як він буде працювати, в якому напрямку? Could you tell us more about the cooperation with Kiev City administration? Yes, we came and started providing some services in 2009 in Ukraine. And we've been working with the city administration over the past several years. But we're very happy with to see the strong leadership of Mayor Glitschko in fighting HIV/AIDS. He seems to be very dedicated to working to end it in Kiev and in Ukraine.
Мы работаем в Украине и в Киеве с 2009 года, и мы очень рады видеть сейчас новое лидерство, очень сильное лидерство мэра Виталия Кличко в борьбе с эпидемией. И мы видим, что он действительно привержен внутренне и лично тому, чтобы покончить, да, сделать все, что можно для того, чтобы покончить з епідемією. Які конкретні дії, про що ми зараз говоримо? Що завдяки цій колаборації з Київською міською адміністрацією та H&F, що з'явиться у Києві? Так розумію, що мова йде і про пункти тестування ВІЧ, можливо, якісь пункти допомоги. Про що йде мова? What are the exact points of the cooperation, testing places and so on? We're going to continue to work with the city with the projects we've already been doing. One is social marketing, and there's a knockout HIV campaign that's in all the subways right now. Many people have seen it, I'm sure, that ride the subways. And the city and the mayor really helped and supported us with that. So we did already that together. We're going to continue campaigns like that. And he actually offered yesterday to be a part of that campaign, which we're very excited. Первое – это информационные кампании, социальные кампании, которые многие видели наверняка в общественном транспорте, в метро «Нокаутируй ВИЧ». И вчера мы договорились о расширении этой кампании, и мэр лично даже предложил, что он сам примет участие и поддержит ее. Мы очень этому рады и благодарны. And then also rapid testing is very important to expand. We have a very efficient, fast, convenient rapid testing model that we're doing in Ukraine. We want to expand that, and we're part of the Fast Track Cities initiative with the city and UNAIDS, and we're all working together to expand testing. И еще один проект – это расширение программы именно быстрого тестирования. Это тестирование, когда результат получается человеком практически мгновенно, через несколько минут. Мы являемся частью программы Fast Track Cities. Это международная программа, в которой участвует и город Киев, и объединенная программа «Он по ВИЧ-СПИДу». И мы все вместе заинтересованы в том, чтобы большее количество пунктов, удобных пунктов тестирования таких было в Киеве. And then one other thing is that we're very big on is condoms. These are love condoms, and we want to really work with the city. And we met with the Minister of Health yesterday as well, and she has some very progressive plans and is working very hard to improve the system of access to care for all people in Ukraine, but especially also with condoms. That's how we want to be able to help. We're going to donate some For young people, condoms. Да, еще одна важная вещь – это доступность презервативов. Это то, в чем мы будем помогать. У нас есть своя марка презервативов, которую мы хотим сделать доступной. И мы вчера встречались также с министром здравоохранения, которая тоже, мы видим, очень привержена и хочет сделать систему здравоохранения лучше и доступнее для граждан Украины. И презервативы для нас, вот это тоже один из таких практических шагов, их доступность для молодежи, в том числе это очень важный инструмент в профилактике ВИЧ-инфекции. Где-то год назад я также поддерживал инициативу быстрых тестов, и также прошел тест на ВИЧ. Это был 5-минутный тест, который показал, что у меня ВИЧ негативен. Насколько часто нужно проходить людям этот тест? И вообще, понимаю, что есть зоны риска. Возможно, там это люди, которые употребляют наркотики тяжелые, еще какие-то истории. Но кому нужно проходить этот тест? So, how often do people need to get tested with this rapid test system? And of course, there are risk groups, and who needs to get tested, basically? Yeah, it depends on your risk. If you're in a higher risk category, you should probably get tested. Some people get tested every 3 months, 6 months, several times a year. Depending on if you are, putting yourself at risk, and there's different categories of that. So, we recommend that people get a test every 6 months. Действительно, это зависит от того, к какой группе риска, так называемой, вы относитесь. Некоторым лучше тестироваться 1 раз в 3 месяца, 1 раз в 6 месяцев, кому-то достаточно раз в год. Мы рекомендуем, чтобы люди тестировались, и у них была привычка тестироваться раз в полгода. Значить, про зони ризику, та де в Києві, наприклад, та в інших містах можна протестувати, зробити цей самий тест, швидкий тест на ВІЧ. Ми про це поговоримо буквально за декілька хвилин. А зараз ми продовжуємо
повертаємось до теми вибухів до теми, про у яку ми Вінницькій говоримо, області. так, і про яку ми говоримо цілу ніч і цілий буквально ранок. Ми говоримо. Микола Бойчук, голова Вінницької обласної громадської організації інвалідів Союз Чорнобиль України. У нас зараз на зв'язку. Він нині у Вінниці. Куди евакуюють постраждалих із Калинівки? Зараз нам і розповість. Доброго ранку, пане Миколо. Доброго ранку, студія. Наша громадська організація щиро вдячна вашому каналу, що ми знайшли якраз те повідомлення, що відбувається. Бо відчув я о 10-й годині 10 хвилин поштовх як землетрус. І оцінив я фахівець, бо як географ-біолог знаю, що таке землетрус десь в 2-3 бали. Після того щось гриміло і таке інше. І лише тільки ваш канал повідомив і почав говорити про цю біду. Після цього я, як голова обласної організації, почав телефонувати своїм колегам, безпосередньо голові міської організації Анатолію Васильовичу Фоломєєву, також голові Калинівської організації Ковальчуку Олександру Івановичу. І ми спілкувалися, радилися, що робити. В цей час ми вже почули і побачили, що місто Вінниця відрядило автобуси на те, щоб евакуювати людей. Але ми розуміємо, що пожежа розпочалася значно раніше, чим ми вже її почули і побачили. На превеликий жаль, сьогодні щойно о 8:10 відбувся знову один із поштовхів. Це третій за цей період з 10-ї вечора до нинішнього часу. Десь під ранок вибухи в Вінниці майже не чутні були. Але турбує те, що вибухи періодизмом зменшились, але силою поштовху, скажімо, третій був чуть-чуть слабіший, ніж перший та другий, той потужний, який, ймовірно, був як землетрус. З спілкування із пропозицій наших товаришів виїхати і допомогти евакуювати і наших ліквідаторів, і всіх, хто потерпів і потребував допомоги. Коли ми побачили вже, що внутрішні війська, армія, скажімо, сили ті, які можуть забезпечити більш професійно засоби і, скажімо, реагування, і маючи техніку більш потужнішу, ми вирішили бути на зв'язку. І таким чином ми не спали цілу ніч і спілкувалися зі своїми товаришами. На щастя, я дуже задоволений, що нема травм, немає смертей, хай Бог нас береже всіх. Але пропозиція моя серед ночі, що давайте надамо житло, і я особисто запропонував житло своїх батьків покійних, для того, щоб туди евакуювати тих, хто потребує допомоги. Я щиро вдячний і Євгену з Києва, і Вячеславу Євгенійовичу з Дніпра, і Любові також з Дніпра, і іншим товаришам, які мені на мій телефон, котрий я заявив для того, щоб можу розмістити тих, хто потребує допомоги, вітання, смс-ки щирі, якраз це свідчить про те, що ваш канал заспокоює всіх, прояснив ситуацію, і ми мобілізували круг вашого каналу. Я хочу сказати, що бажаю вашому каналу процвітання, роботи, і щоб такі біди не повторялися, щоб Вінницька, оця Калинівська пожежа і вибухи, щоб не принесли біди, і в подальшому ми з миром шукали миру, стабільності і благополуччя. Дякуємо. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Особливо тим, хто вів цілу ніч, вам двом вашим колегам побажаю щастя, здоров'я, благополуччя, тому що це справжні люди, це патріоти. Дякуємо вам, пане Микола. Хотіла ще нагадати, зараз на екранах ви бачите гарячу лінію штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Телефон 043 332 13 35. За цим номером можна телефонувати. Ще раз наголошую, це штаб із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Так, і ще з нами на зв'язку, зараз на прямому зв'язку наш кореспондент Арина Кантанісова. І зараз
Це, наскільки я розумію, волонтер. Вона зараз в автобусі їде з людьми, яких евакуйовують із Калинівки. Арино, доброго ранку. Що там зараз у вас відбувається? Доброго ранку. Я щойно зійшла з автобуса, який прямував з Козятина. За ним евакуювали людей, які приїхали на Козятин і мали приїжджати далі на Вінницю в її бік. Але всі потяги, які проходили по Вінниці, їх скасували і їх перевели на напрямок Хмельницької області через Шепетівку. Ось цих людей, які мали вже забиратися по Вінницьким районам, їх з Козятинської міські чиновники їм надали автобуси, які їх відправили до самої Вінниці. Наскільки мені відомо, на той момент, коли я була ще на місці, райцентр Вінницької області Хмельник прийняв 1000 людей, ще 450 людей прийняли в сусідньому селі і ще близько 300 в самому Козятині. У Вінниці наразі також тривають збори допомоги і сюди підвозять людей, особливо тих, які були більш уражені. Навіть, наскільки мені відомо, що сьогодні деякі школи можуть прикрити уроки і навчання, тому що будуть розміщати постраждалих у цій трагедії. Поки ми їхали, я бачила, як гвинтокрил летів у бік епіцентру, і також що помітила, що дуже багато по дорозі лисиць, вони, напевно, вибігали і їх розчавлювали автомобілі. І поки що їхала у бік Вінниці, то великий екіпаж мигалками рухався у бік Калинівки. Скажіть, будь ласка, нам, який настрій у людей? Все спокійно? Люди насправді дуже організовані, як і місцева влада, вони дуже швидко все зробили. Поки я була у Козятині, то бачила там чимало людей, їх розміщали у будинку культури, у місцевих лікарнях. Вони нажахані, вони страшенно усвідомили, що відбулося. Я бачила людей, які взагалі майже не вдіті, тільки там ковтинка якась поверх і хатні тапочки, то їх для них спеціально розгорнули там польову кухню, спеціально чергували лікарі, здебільшого до лікарів зверталися із підвищеним тиском. Пані Арино, але поранених ви не бачили? Чи бачили поранених людей? Поранених, що були з травмами явними, таких я не бачила жодного. Дякуємо. Ясно. Пані Ірино, ми вам дуже дякуємо, що ви цілу ніч невтомно і невпинно допомагаєте людям, які зараз потребують допомоги, і що, в принципі, вся Україна згуртувалася, аби допомогти вінничанам у цій ситуації. Ми і надалі стежимо і будемо повертатися до включень із Вінниччини, зокрема із народними депутатами. А зараз поки що, Толя, слово тобі. Так, ми продовжуємо розмову про, насправді, не менш небезпечну історію, про такого внутрішнього невидимого ворога. Ми зараз кажемо про ВІЛ та СНІД. Денис Годлевський, директор з маркетингу HF Європа, та також Террі Форд, директор з політики та адвокації H&F. Ми сьогодні говоримо про ініціативу H&F, їх колаборацію, спільний проект з Київською міською адміністрацією з Віталієм Володимировичем Кличком про, я так розумію, що про підсилення інформування населення про небезпеки ВІЛ та СНІД і про появу, наприклад, нових пунктів, де можна перевірити, зробити спід-тест, швидкий тест на ВІЛ чи СНІД. Дійсно, за 5 хвилин можна це зробити. Де з'являться, скажіть, будь ласка, такі тести? Якщо казати, що пункти в Києві, і де вони зараз, можливо, існують? Де зараз можна зробити такі тести? Я на этот вопрос отвечу. Есть сайт, на который любой человек может зайти, буквально в 2 клика найти такой пункт тестирования. Сайт называется freehivtest.org.ua. Якщо написати в Google «пройти тест на ВІЛ», пройти тест на ВИЧ Киев, да, он будет наверху достаточно высоко и очень просто. И не только в Киеве, там есть информация по Украине. Скільки таких пунктів, наприклад, в столиці?
Если я не ошибаюсь, мы поддерживаем сейчас более 20 пунктов. Тобто їх достатньо? Да. кожному И у нас есть свой уникальный пункт, который называется чекпоинт. Чекпоинт Киев, он находится на улице Шулявской. Это пункт, который именно мы сами полностью организовали его работу. Не при лікарні, а він окремо важний. Да, он такой абсолютно не медицинский, можно сказать, как можно максимально более демедикализованный с точки зрения того, как он выглядит. Яка схема? Людина зателефонувала, наприклад, подивилася адрес, приїхала за адресою, що відбувається далі? Дальше его встречает очень дружелюбный консультант. Ну, там, может быть, максимум нужно будет несколько минут подождать, если кто-то еще делает тест. Его приглашают, ему объясняют о путях передачи ВИЧ-инфекции. Анонимно он задает ему несколько вопросов о возможных факторах риска, которые у него были, абсолютно конфиденциально. Затем ему делают тест. В течение 5 минут он получает результат. Це безкоштовно? Идет абсолютно бесплатно. Это принципиально важная позиция. Це безкоштовно. Чи розмовляють з людьми, наприклад, пояснюють їм, що означає, якщо тест позитивний? І оце надзвичайно складне питання. Як це пояснюють людині? Безусловно, разговаривают, объясняют, и это очень важный момент, потому что большое количество людей по всему миру, не только в Украине, теряется как раз в тот момент, когда они узнают, что у них позитивный результат, но они еще не начали посещать медицинское учреждение регулярно. Ну це от я просто поясню, психологію людини. Звичайно, ВІЛ позитивний, все думає, життя скінчилося. Все, нічого, ну все. І піду купувати на Байковому, продам квартиру, куплю на Байковому собі класне місце. Ось така одразу психологія у людини. Що пояснюють консультанти? І взагалі, насправді, що відбувається, коли людина дізнається, що ВІЛ позитивний? Человеку объясняют, и есть такие люди, которые называются равные консультанты. То есть это те люди, которые сами живут с ВИЧ-инфекцией уже много лет, они знают, что это такое на своем опыте, они принимают антиретровирусную терапию, как раньше говорила Терри. Антиретровирусная терапия позволяет, в общем-то, дожить до старости. И жить абсолютно нормальным життям. Да, раз в день ты принимаешь таблетки или 2 раза в день ты принимаешь таблетки, и все, собственно. Чи правда, що якщо людина приймає, ну, тобто, ми пояснюємо ще раз глядачам, тобто, розумієте, що як людина, наприклад, ВІЛ-позитивна, приймає антиретровірусні препарати, живе абсолютно спокійним життям, мандрує так само, як інші люди, займається спортом, тобто немає ніяких взагалі, чи є людина носієм ВІЛу, і чи може він передати, якщо він приймає ці препарати, іншій людині ВІЛ? Наприклад, через статевий контакт. Было в 2011 году опубликовано очень такое прорывное исследование научное, которое доказало, что лечение ВИЧ-инфекции, антиретровирусная терапия является профилактикой. И те люди, которые принимают регулярно антиретровирусные препараты, у которых вирус в крови при помощи этих препаратов подавлен, они вообще никаким образом не могут передать ВИЧ-инфекцию другим людям. Вообще никак. И именно поэтому Терри говорил о том, что так важно людей поставить на лечение. Як можна більше. Якраз тоді питання. Зараз збільшиться кількість пунктів, збільшиться інформування, особливо молоді. Ось, наприклад, історія з презервативами. Їх будуть роздавати в університетах. Як їх будуть, наприклад, розповсюджувати? The question about condoms as there is an increase of the network of testing points. What are the plans in terms of condom distribution? How is it going to be organized, universities or something? Well, AHF distributes 50 million condoms a year in all of our countries through our partners and our testing programs now. AHF распространяет более 15 миллионов презервативов ежегодно во всех наших программах в 39 странах через партнеров и And we have recently created an innovative new program called the Condom Bank, where where governments can get condoms through us that are having problems with procuring condoms in big enough volume. And so we talked to the Minister of Health about that yesterday and offered that help to Ukraine. И мы создали такую новую инициативу на глобальном уровне, которая называется «Банк презервативов». Это такой склад, в который могут обратиться правительства и получить презервативы в тех странах, где их не хватает, в больших количествах, речь идет о миллионах,
в необходимых объемах и распространять их там, где это нужно в стране, исходя из страновых нужд. И вчера мы Якщо про говорили... Україну, це ще буде. Да, и вчера мы говорили с министром об этом, с госпожой министром, и предложили это Украине. Скажіть, будь ласка, тобто це буде, ну, відповідно, наприклад, вуз може, не знаю, сказати, що нам потрібно, не знаю, наприклад, Київський політехнічний університет. Він каже, ми хочемо роздати нашим студентам презервативи. Ну, якщо б я розумів механіку, як це працює. So speaking of the mechanics of the process on the ground, like let's say Kyiv Polytechnical University would ask, we need to get out our people condoms, our students. Is it possible to do it? Yes, it is possible to get it out. The most important thing about condoms is to be convenient and free. So that they have to be. We have condom dispensers that we put on walls all over the world. You know, in the United States it started, but then, you know, they're all over. And we work through student unions, we work through testing programs, we work through NGO groups, you know, to make sure that they have condoms so that the people that they access can easily get condoms to use. Да, это абсолютно возможно, и мы работаем по распространению презервативов через студенческие организации, некоммерческие организации в разных странах мира по-разному. У нас есть диспенсеры такие, то есть, да, кондоматы бесплатные, в которых есть презервативы, которые висят на стенах, можно взять, они есть в медицинских учреждениях. И в этих пунктах тестирования, кстати, тоже. There's still a lot of shame sometimes with people seeking condoms, and we have to eliminate all of that shame. There's no shame in trying to protect yourself and take care of your health. It's a good thing. Очень часто люди стесняются и чувствуют стыд, когда речь идет о том, чтобы купить или получить или взять презервативы. Мы должны убрать этот стыд, потому что нет ничего стыдного в том, чтобы защитить себя. Ну так, це як в старих анекдотах про аптеку і людину, яка намагається купити презервативи, і це прям супер щось соромне. Ну, то дайте мені. Не пояснюючи, що і як. Повертаючись до теми ВІЛ, ми зрозуміли, що з'явиться більше пунктів. Ми радимо всім, звичайно, пройти тест, не знаю, зібрати свою компанію, просто прийти і зробити цей тест. Чи можливо, ще такі пункти там з приїздом, наприклад, приїжджаєте до великого вишу або, не знаю, до якогось місця і робити це на місці? Такі ініціативи будуть? Other initiatives like the mobile testing units, are there going to be more of that? Well, the mobile testing unit is a very good way to reach groups that are never going to come to a clinic. Hard to reach groups that, you know, just cannot access the healthcare system. And we started these mobile testing units in the United States, in California, but we have them all over the world. We have them in Africa and Asia, you know, in Latin America and in Europe. We have one in Amsterdam. You know, we have them in many countries as well. So we want to expand the mobile testing in Ukraine. I think that's the way to reach, you know, hard to reach groups, and bring testing and make it very easy for people to find out their status. Действительно, тестирование должно быть удобным, и мобильные пункты тестирования, вот такие автобусики, они помогают достигнуть и привести тест к тем людям, которые не пойдут в поликлинику, не пойдут в медицинское учреждение, к тем же самым группам риска. И мы начали давно уже это тестирование в Калифорнии, в США. У нас есть такие пункты мобильные тестирования по всему миру, в Европе, в Амстердаме, и в Украине у нас в Киеве тоже есть один такой автобус. И их будет больше, мы планируем, чтобы их становилось больше. Денисе, Террі, скажіть, будь ласка, до кого вам потрібно звертатись, до якої людини? Ну, тобто це до молоді, до студентства, до дорослих людей. Кого треба закликати бути проінформованим в цьому питанні? От зараз є змога звернутися до людей. До кого має бути це звернення? Now you have the opportunity to appeal to people. So who are those people to whom you want to address to get informed about this issue? Are those youth, young people? And you have this opportunity now. Yeah. Who are those? Okay. And What you can would you try say? as well. We want to encourage people to seek an HIV test that have any kind of risk, possible risk for HIV, and that is that's sexual risk. If you're having unprotected sex without condoms, heterosexual or gay, or you know whatever, that without protection, you're putting yourself at risk. So it's a good idea to get a test. If you're a drug user and you might be at risk, good to get an HIV test.
Youth, we know that youth, don't always take precautions. That's universal in every country, and it's a good idea to start getting tested early as well. The earlier you can find out your status and get on treatment, the better. Ну, безусловно, все, что связано с сексом и незащищенными сексуальными контактами, все те, у кого был секс без презерватива, незащищенный с партнером, которого вы не очень хорошо знаете, или, может быть, даже думаете, что знаете, но незащищенный, сделать тест на ВИЧ – это хорошая идея. Люди, у которых был риск, связанный с кровью, люди, которые употребляют наркотики, говоря, кстати, о сексе, и гетеросексуальные пары, и гомосексуальные пары, это абсолютно не важно, всем важно это делать. Людям, употребляющим наркотики, также молодежи, потому что зачастую молодежь не так серьезно относится к вопросам собственной безопасности. Ну, это вот то, что сказала Терри. И от себя я добавлю, что есть, наверное, еще одна категория людей, с которой часто приходится сталкиваться. Это люди, которые вот сейчас смотрят этот эфир и думают, что ну, это про кого-то там. Меня это не касается. Это вот они. От якщо ви так думаєте, от вам потрібно зробити тест на ВІЧ в першу чергу. Друзі, як ви чули, тільки у Києві більше 20 пунктів, де можна це зробити. Так само так розміщаються по всій Україні. В великих містах у кожному є пункт, де можна зробити тест. Ми дякуємо за розмову. Директор з політики та адвокації AHF Террі Форд, Денис Гудлевський, директор з маркетингу AHF Європа. В нашій студії говорили ми про тестування на ВІЛ та СНІД. І знову ж таки закликаємо, друзі, проінформованим бути. І набагато, я можу по собі сказати, була розмова з людьми на цю тему, і мені спробували, хочеш зараз пройти тест? Ну, мені так було трішки лячно, чесно кажучи. Кажу, ну давайте. Пройшов він, ну, і все одно розумієш, що ніби там не в зоні ризику, ну, там, але все одно відчуття таке, що от пройшов і думаєш, ну, слухайте, круто, що я отримав цей результат, я про нього знаю. Тому зробіть, і ви абсолютно точно вам радимо.